та обстановка на місці. Окрім того, вказані обставини, які дають підстави для обґрунтованих підозрів з Зінченко, підтверджуються серед іншого, зокрема, протоколами огляду відеозаписів та самими цими відеозаписами, згідно яких встановлено повний маршрут пересування підозрюваного, що є підстави стверджувати, що саме він, підозрювати його в тому, що саме він 19.07 здійснив постріл в Будхатів Фаріон. Відтак, органом досудового розслідування встановлено ряд ризиків, які передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, які відповідно дають підстави просити такі запобіжні заходи для тримання під вартою. Зокрема, встановлено наявність ризику того, що підозрюваний може переховувати територію досудового розслідування та в подальшому від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Про наявність вказаного ризику свідчить і обставина, що підозрюваний підозрюється у вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення, усвідомлює міру покарання, яка йому загрожує у випадку доведення його вини, зокрема те, що санкція статті частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України передбачає покарання у воді від 7 до 15 років позбавлення волі. Про існування і обґрунтованість вказаного ризику свідчить той факт, що підозрюваний Зінченко зареєстрований та проживає в місті Дніпро. Відтак, немає постійного місця проживання на території міста Львова чи Львівської області. В даному випадку слід звернути увагу на те, що як досудове розслідування, так і подальший судовий розгляд, виходячи з вимог щодо правил підслідності та підсудності кримінального провадження, буде здійснюватися у місті Львові. Тому забезпечити участь підозрюваного у таких слідчих діях, коли він буде проживати в місті Дніпро, неможливо. Окрім того, це дасть змогу йому у випадку незастосування такого запобіжного заходу, але дасть змогу йому уникнути кримінального переслідування, покинути місце свого проживання та ухилитися від явки до органу судового розслідування. При аналізі вказаного ризику також слід враховувати серед іншого і соціальні зв'язки підозрюваного, оскільки в даному випадку необхідно звернути увагу на те, що батько підозрюваного є військовослужбовцем Збройних сил України, тому перебуваючи на службі, жодним чином не може вплинути на поведінку підозрюваного чи забезпечити його знаходження за місцем проживання. Тому відтак вказано обставина не свідчить також про наявність такого ризику. Окрім того, існує ризик, передбачений пунктом 2 частини 1 статті 177 Кримінального процесуального кодексу України. Зокрема, підозрюваний може знищити, сховати, розпотворити будь-яку з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Про існування вказаного ризику свідчить той факт, що на даний час кримінальне провадження перебуває на початковому етапі, фактично. На даний час триває значна кількість слідчих дій, спрямованих на встановлення всіх обставин кримінального правопорушення і виявлення речей та речових доказів, які можуть мати вагоме значення для кримінального провадження. Однак, оскільки підозрюваний достеменно знає, де такі речі знаходяться, оскільки вони належали йому і використовувалися ним під час вчинення злочину, у випадку незастосування такого запобіжного заходу як тримання під вартою, може знищити ці речі, переховати їх або змінити їхній стан. Також слід звернути увагу на існування ризику, передбаченого пунктом 3 частини 1 статті 177 Кримінального процесуального кодексу України. Зокрема те, що підозрюваний може незаконно впливати на потерпілих, свідків та експертів у цьому кримінальному провадженні. Як ми всі з вами знаємо, існує принцип безпосередньо дослідження доказів судом. Відповідно, в основу кінцевого рішення суду, яке б воно не було, може бути покладені тільки ті показання свідків та потерпілих, які безпосередньо сприймалися судом в ході судового розгляду. На даний час кримінальне провадження, знову ж таки, повторюсь, перебуває на початковому етапі. Відповідно, досудове розслідування ще триває. Кримінальне провадження з обвинувальним актом до суду не направлено. Тому забезпечити доступ таких свідків на даний момент безпосередньо в суді, який буде розглядати кримінальне провадження, неможливо. Тому підозрюваний Зінченко
може вплинути на таких осіб з метою спонукати їх зміни показань або залякати і спонукати їх до відмови давати показання. Про наявність цього ризику свідчить також той факт, обставини інкримінованого кримінального правопорушення. Тобто, виходячи зі змісту повідомлення про підозру, з матеріалів і з обставин злочину, які були встановлені в ході судового розслідування, з іншого підозру підозрюється у насильницькому злочині з використанням вогнепальної зброї. Такі обставини свідчать про те, що підозрюваний має навики користування вогнепальною зброєю, знає і має відповідно можливості, де її знайти або придбати. Відтак, ним знову ж таки з метою уникнення кримінальної відповідальності такі навики можуть бути використані для спонукання свідків чи потерпілих змінити покази або відмовитися надавати такі. Окрім того, щодо залякування впливу на експертів, на даний час в кримінальному провадженні триває 22 експертизи. Відповідно, підозрюваний знову ж таки може чинити тиск на експертів. Для спонукання і змінити показання.